Раз, два, три, четыре. Маша! Мы тут, Маша! Маша! Кто мы? Маша! Загалом, якщо ми будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана, привіт. Привіт, Маш. Бачу. Так. Не бачу. Далі не бачу. Клюнуло. Саша. Лайк. Я взагалі не знаю, що гірше, коли тобі ніхто не подобається чи подобається, але без відповіді. Ну, друге точно гірше. Зараз це зробимо на рахунок три. Раз, два. Стоп, земля!